Всім доброго дня! Так як обіцяла, місяць назад ми укоріняли мінливу. Є там моє відео, ще я його сюди підкріплю. Під цим відео побачите. Ми укоріняли крупнолистову гортензію, яка називається мінлива. Ми їх укоріняли в таку плошку велику, там було 48 штук. І оце все, що залишилося. Це все, що укорінилося. Укорінилося вже це все. Бачите, я його там пересадила, розрізала ту плошку. Сюди це ще, бачите, йдуть воздушні корінці. Не хочу я виймати, жалко мені. Бачите, листочок відпадає. От. А тут іде вже нова. Все, бачите, корінці. Все, теж листочок відпав. Бачите? Великі ці старі листочки відпадають. Все, бачите, вони. А це ось може навіть і згнило. Чомусь, може, влаги багато. Але, бачите, йдуть корінці зверху. І оце все, що залишилося з тої 48 штук, це, значить, залишилося 12 штук. Все остальне чомусь почорніло і пропало. Я так думаю, що черенкувати цю гортензію, живцювати крупнолисну, її можна тільки до того часу, поки вона вегетує. Як тільки вона вже в жовтні місяці стала, як кажуть, готуватися до сну, то вона просто-напросто, ну, нема в неї того соковиділення, яке є, і в стволах, і вона не дає такого укорінення, як, наприклад, в вересні. От зараз, сьогодні я вже там знімала відео, вам показувала, як я живцювала гортензію мінливу уже одеревіснівшими живцями. А це ми брали такі з п'яточкою, із листками, з усім, такі отростки. Такі як бруньки, бруньками такими вже длинними. І оце вона взагалі спочатку скинула листя повністю взагалі, а потім взагалі чомусь почорнів стволик і вони пропали. І оце все, що залишилося, бачите, там дає вона поверхносні корінці. От. Тут взагалі вже гарно корінився. Прямо. Ну, це вже, бачите, ось це вже таке гарно корінене, вже дають, пішли одростки. Ну, це, в принципі, такий результат. Оце ось, бачите, і пропала. Я так думаю, я її залишила, вона пропала і навіть згнила. Бачите? От, так що навіть не 12, а 11 штук. Ну, от робимо висновок, який, що живцювати крупнолисту гортензію я, наприклад, не буду більше в жовтні. Або в мене буде останнє живцювання – це вересень, кінець вересня, або вже потім піде одеревіснівшими живцями укорінення, ну, в листопаді, так як оце зараз. Жовтень місяць або в началі жовтня ще можна, ну, ми черенкували її вже десь в кінці жовтня. Там відео ми знімали, вже так прохладно було. Вона дуже багато дала цих таких отростків, і ми рішили, от то, що у нас ми черенкували її в вересні, воно все прийнялося. Там у нас відео є 4 штуки, ми показували вам. Вони всі прийнялися, і вже такі великі гарні кущики. А от іменно жовтневе живцювання, воно, бачите, не дало такого результату. Як на мене, то я не буду це більше робити. Тому що треба создавати такі, значить, знаєте, або дуже такі умови. От уже зараз їм треба досвідчувати, тому що їм не вистачає світла. Вони мене зараз будуть стояти вже під днівним світом. Тому що їм вже, вони, бачите, вегетують, вже дивлюся, вони вже пішли в ріст, і їм треба добавити день. Ну, от, в принципі, отак, таке відео, результат укорінення
крупнолистної гортензії мінливої в кінці жовтня. Результат показую вам сьогодні, 26 листопада, рівно місяць часу. Ну, в принципі, не 100% результат. Ну, 40%, я думаю, що укорінилося. Це дуже непогано. Оце, знаєте, оце ось, дивіться, бачите, такі вже пішли корінці. Оце треба брати і підсипати земельку, щоб вони пішли в землю. Тому що через той сьогодні я показувала, що і треба углубляти дуже-дуже так чимало. Сюди, дивіться, бачите, теж, бачите, воздушні корінці, і тут корінці. От, треба її, ось тут, бачите, вже так я осадила, то прям углубила її, то вже корінці пішли всі вниз в земельку. Так що треба її, я думаю, все-таки гарно заглубляти в землю. Зараз попідсипаю її землі і поставлю її вже під світ. І буду трошки привчати її до непарникового ефекту. Але я думаю, що таке, наверное, все-таки треба, хай вона буде в парниковому ефекті, тому що вона дуже мала. І щоб вона не думала ще спати потім. Хай вже вегетує, хай вже нам росте. Так що отакого відео я вам хотіла показати. Не можу, як то кажуть, сидіти спокійно. Щось треба робити. Так що дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій YouTube-канал. Буде все про гортензії, мої експерименти. Дуже дякую вам, що ви пишете коментарі. Я там насобираю коментарів ваших і хочу зняти відео по вопросам, які ви мені задаєте питання. То я думаю, що це буде окреме відео таке. Так що всім вам дякую. До побачення.